Скандальний екс-голова Державної фіскальної служби Роман Насіров почуває себе вже значно краще. Нардеп видужав та вирішив йти у президенти. Напередодні він подав документи у Центральну виборчу комісію для реєстрації у кандидати на посаду. Про це повідомив речник відомства Костянтин Хівренко. Там впродовж 5 днів мають або зареєструвати Насірова, або відмовити йому. Відтак, одіозний чиновник став 14-ю людиною, яка має намір балотуватися на пост очільника держави. Серед новоприбулих у претенденти Ольга Богомолець. Напередодні вона заявила про свої наміри і також подала документи у ЦВК.